О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене. Багато ще й надій із серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отруєне дихання. Тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині, і я подумаю, що в світі все мана, і на землі ніде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізною примару, і знову прийдеться покинути й мені не жити, а нести своє життя, мов кару.